В Ужгороді з нагоди Дня козацтва та захисників України урочисто освятили пам'ятний хрест на могилі січових стрільців. Святом вас! Дякую. Святом вас! Старе кладовище, де могили січових стрільців, воїнів Карпатської України очистили від чагарників. На території поряд висадили квіти. Виготовили новий дерев'яний хрест депутати Ужгородської міської ради від Європейської солідарності, буквально напередодні свята. Сьогодні ми відкриваємо хрест на місці поховання січових стрільців в місті Ужгороді на вулиці Тімірязєва Берчині. Вважаю, що це хороший жест і хороша данина історії і української, і закарпатської, зокрема. Ще у 90-х роках могила воїнів була віднайдена і впорядкована. Однак з часом занепала. Територія поросла чагарниками, і про те, що тут колись був пам'ятний хрест, нагадували хіба матеріали в старих газетах, на які і натрапила депутатка Діана Трускавецька. Як жителька міста Ужгорода, Закарпаття, я, звичайно, цікавлюсь його історією, час від часу перечитую певну літературу. І так мені до рук потрапила книжка про життя Юрія Керекеша, де були фотографії із його життя. І в тому числі я натрапила на фото із відкриття хреста. Я такого хреста не пам'ятала тут, тому я вийшла подивитися, де є цей хрест. Він справді тут був, але він був уже понищений, він лежав на землі. Об'єднавши зусилля, депутати відновили пам'ятку про січовиків. Кажуть, на засіданні міської ради клопотатимуть і щодо приведення до порядку території кладовища. Розглядається міською радою питання про те, щоб повністю зачистити це кладовище і зробити з нього як меморіальний парк. В принципі, це всюди і робиться в Європі. Біля оновленого хреста провели молобень за упокій полеглих січовиків. Згодом урочисто відзначили свято покладанням квітів. Ужгородці кажуть, пам'ять про захисників України усіх часів житиме вічно у їх серцях. Тут стрільці, січовники, це їхні могили, вони захищали і вони ніколи не здавалися.